Слухай, я не знаю, що це робиться тут. Ти мені об'ясни, бо я тут у сім'ї і за батька, і за чоловіка, і за, ну, за все. Тут страшне, що робиться. Хіба це так, це вообще, що це робиться? Куди мені Соню ховати? Як вони лізуть у хату і насилують, і що хочуть. Ми їм ковбаси, ми їм пиріжки, ми їм той, а що це робиться? Скажіть мені, пожалуйста. Ти мені об'ясняв за бандерів. Я тобі повірила, ненавиділа їх. А тепер кого мені ненавидіть? Так, а що, Ніко, мене сім'я, у мене діти уїжджають куди, за очі, вони залазять у хати, насилують дітей і стріляють у ноги. Оце я побачила, Я тебе прошу, раді того, що ти тут був, раді того, що ти мене знаєш, ти мені скажи, що мені робити. Серьезно, не знаю, ну їдь сюди, дивись, що тут робить, я тобі брехню і не страдаю. А я ж куди, на чому я поїду? Я ніколи тебе не, я тобі завжди вірила. Ти мені за Бандерів казав, я тобі чистою правдою повірила, а тепер що? Якби я знала, що тут закінчиться, я б їх нікуди не відпустила, дітей. Їдуть діти, я з ними більше не побачуся. І сама остаюсь, я ж не поїду, я ж не брошу ні корову, нічого не брошу. Господи, що це робиться? Чого вони такі, Серега? Для чого вони насилують дітей? Що це таке? Так, а кого, що, ти точно знаєш, чи це так, розговори? Точно знаю, я... Не буду я нічого більше казати, я тобі крик душі сказала і все. Вони під'їжджають і питають хлопців, де тут молоді дівчата, бо міняють на солярку. Що це таке? Це ж вояки чи що? То піздець. Вояки, ось очки, в нас через хату тут труюють самогоном. Вони понапивалися, ось очки. Ну, Соні моїй онучки 14 років. Саші 10. Ти мені скажи, з красними лентами це хто їде? Ну, ось учки ціла колона приїжджала з красними лентами. Ой, Серега, не знаю, що для чого це таке, що для чого? Ну, жили ж ми для чого? Ой, Серега.